Привіт! Мене на декілька днів відпустили додому, і зараз я зроблю сюрприз доньці. Ми з нею не бачились 3 місяці. Від її народження ми ніколи надовго не розлучалися. Страшенно скучив, але почекаю, щоб зробити їй сюрприз. Зорислава, ти диви, які вони тобі подарунок зробили? Чекай. Ану, ні, іди там з того боку, мабуть. Поклади свою цих, подивись, що там може бути. Як ти думаєш, що там може бути? Думаю, наприклад, не знаю, таке велике я ніколи не здогадаюсь. Не знаєш навіть приблизно, що там може бути? Давай відкриємо. Ну, але розумимось спочатку. Так, розумаюся. Відкривати? Відкривати. Ми там відкришемо. Mm-hmm. Як мені це відкривати? Це дуже складно. О, мама моя! Привіт! Так, на ручку. Привіт, моя кіточка. Не очікував.